перевиховання гривнею. Вінницькі інспектори з паркування штрафують порушників. Роботи більш ніж вистачає. Порушення зупинки на посадкових майданчиках. Так як ми бачимо розмітку 1.17, тобто місце самої зупинки громадського транспорту. Ну і позаду знак зупинка автобусів. Тому цей водій явно порушує. Така парковка коштуватиме керманичу цього мерседесу 510 гривень. Чек зі штрафом інспектор залишає під двірником. Для роботи жовті жилети мають цілий арсенал сертифікованих гаджетів. Рації, лазерні, вимірювачі відстані, планшети і кишенькові принтери. Ще у нас є боді-камери, за допомогою яких ми фіксуємо всі наші дії, тобто вони забезпечують наш захист паралельно з тим, щоб не було ні спокуси взяти, ні спокуси дати хабаря. Йдемо далі. Знову порушники. Джип припаркований надто близько до перехрестя. Підтверджує це і техніка. Має бути 10 метрів, а по факту є 7. Тому це є правопорушення. Який штраф це таке? 510 гривень. Інспектори знову все фіксують, роздруковують штрафну квитанцію і вручають майстрам парковки. Гарного дня, щасливої дороги. Усі фото з місця порушення і постанову викладають на спеціальній сторінці сайту міськради. Там же розміщена і мапа усіх вінницьких паркінгів. На вибір водіїв близько 8000 місць. Там можна знайти будь-яке паркомісце, на якому вказана детальна адреса, зазначена кількість місць не лише для автомобілістів простих, а й для людей з інвалідністю. За 4 місяці роботи інспектори не лише розповідали водіям про штрафи, а й працювали над розширенням мережі міських стоянок. На самій і прилеглій вулиці до Соборних було створено додатково приблизно 330 паркомісць. За спиною, позаду мене, ви бачите вже розташовані машини, які припаркувалися вже на дозволеній зоні паркування. Крім того, вже невдовзі після реконструкції відкриється і один із найбільших платних паркінгів у центрі міста. Інформація, яку надали нам представники безпосередньо самого торгівельного центру, ми очікуємо, що ця парковка відкриється до кінця цього місяця. А тим часом біля цього торгового центру автівок, наче шпрот у бляшанці, стають і на тротуарах, і на зебрі. Я за вами буду кожен метр бігати. Усуньте, будь ласка, своє правопорушення. Я уїжджаю, добре? Добре. Ось так, давати драпака чи огризатись – наче звична справа серед порушників, кажуть інспектори. Ну, агресивно. Їм не подобається, що їх штрафують. Та є і сумлінні. Визнають провину і покірно сплачують штраф. На повороті зупинився і стояв. Там не було просто дистанції менше як 10 метрів пішохідного переходу. Виписали штраф, прийшлося заплатити. Це нормально, я рахую, що так повинно бути. Штрафувати горе-водіїв інспектори почали із 12 травня. Поки лише в центрі міста. 6 інспекторів працюють на лінії в місті. На цей час виписано 423 постанови. Після закінчення карантину плануємо провести набір ще інспекторів. І будемо розширяти свою діяльність по всьому місту. Згодом інспектори з паркування працюватимуть і у спальних районах. А коли отримають такий довгоочікуваний евакуатор, автохамам буде непереливке. Софія Бабейко, Дмитро Гідулянов, новини телеканал «Віта».